Обласний олімпійський комітет разом з міським управлінням освіти нагородили переможців і призерів змагань клубу «Шкіряний м'яч» минулого сезону. Нагородження відбулося на стадіоні НВК номер 33. Можливо, хтось з цих хлопців стане футболістом, а хтось пам'ятатиме свої дитячі виступи все життя. Сьогодні ми урочисто чествували переможців і призерів міських змагань з футболу «Шкіряний м'яч» та міських змагань з футзалу. Всі діти отримали призи. Це м'ячі, футбольну спортивну форму, фішки та м'ячі для змагань з футзалу. Всі футболістами не стануть, але ми сподіваємося, що якась частина хоча б із них стане футболістами. Побачимо футболка Дніпра, футболка збірної України. Звісно, хотілося б особо виділити ті школи, ті команди, які виграли не тільки городські соревновання, але й стали призерами і чемпіонами України. За результатами виступів дніпропетровських команд у всеукраїнському турнірі «Шкіряний м'яч», сезон 2014-2015 років став не менш вдалим, чим попередній. У молодшій групі команда 54-ї школи посіла друге місце у зональному турнірі. ЗОШ номер 142 вибрала бронзу серед команд 2002-2003 років народження, а колектив ЗОШ номер 111 святкував перемогу у віковій групі 2001-2002 у всеукраїнських змаганнях. Непосредственно всі, звісно, участвували в виїзді, підготовці к соревнованиям, тренера спортшколи були, то есть учитель фізкультури Николай Павлович. Я був, да, тренер Сергій Николаевич помогал вторым годом, Грановський директор. Ну, всі участвували. Отже, у старшій групі призову трійку міських змагань склали 111-та, 9-та і 139-та школи, у середній 142-га, 35-та і 62-га, та у молодшій 54-та, 131-та і 46-та школи. У турнірі зміни футболу кращими стали команди 61-ї, 96-ї та 62-ї загальноосвітніх шкіл Дніпропетровська.